Усім привіт! Мене звати Леся Юрчишин, і сьогодні ми продовжуємо розглядати галузь сімейного права. На минулому уроці ми вже познайомилися з історією Мері Елен Вілсон, яка втратила батьків у ранньому віці і виховувалася у прийомній сім'ї. Що трапляється з дитиною, яка залишилась без батьківської опіки? Яким чином держава дбає про забезпечення її прав? Чому важливо, щоб дитина зростала і виховувалась в сім'ї? Поговоримо сьогодні детальніше. Принцип 6 Декларації прав дитини, прийнятий Генеральною асамблеєю ООН ще 20 листопада 1959 року, чітко зазначає. Дитина для повного і гармонійного розвитку її особистості потребує любові та розуміння. Вона має, якщо це можливо, зростати в піклуванні та під відповідальністю своїх батьків. На суспільство та органи публічної влади має бути покладений обов'язок щодо здійснення особливого піклування про дітей, які не мають сім'ї, та про дітей, які не мають достатніх засобів існування. Як стає зрозуміло з тексту, пріоритетом для держави виступає саме виховання дитини в сім'ї. І якщо з якихось причин це неможливо, держава намагатиметься їх забезпечити належним доглядом. Так, насамперед, потрібно розрізнити такі юридичні поняття – дитина-сирота і дитина, позбавлена батьківського піклування. До категорії дітей, позбавлених батьківського піклування, належать ті діти, чиїх батьків суд, власне, позбавив батьківських прав. Це могли бути випадки жорстокого поводження з дитиною, зловживання алкогольними напоями чи наркотичними засобами, примушення до жебракування та бродяжництва. Детальніше про це питання ми вже розглядали на минулому уроці, ось тут можна пригадати. Або до цієї ж категорії належать ті, батьки яких офіційно відмовилися від дітей, чи знаходяться у місцях позбавлення волі, а також безпритульні діти. Відповідно, увесь спектр можливостей для влаштування дітей держава може реалізувати лише відносно дітей-сиріт, тобто дітей, батьки яких померли або зникли безвісти. Які ці можливості? Зверніть увагу на схемку «Способи влаштування дітей, позбавлених батьківського піклування». Так, Сімейний кодекс України визначає усиновлення, встановлення опіки чи піклування над дітьми, встановлення патронату, передача дитини у прийомну сім'ю чи дитячий будинок сімейного типу. А тепер про все по черзі. Усиновлення, мабуть, найбільш відомий для вас термін із серіалів чи кінофільмів. Власне, усиновленням є прийняття усиновлювачем у свою сім'ю особи на правах доньки чи сина, що здійснене на підставі рішення суду. Фактично, усиновлена дитина повністю прирівнюється до рідної дитини і у випадку, наприклад, спадкування майна, буде претендувати на рівноцінну частку. Для потенційних усиновлювачів держава також встановлює певні вимоги. Це має бути дієздатна особа віком не молодша 21 року або особа старша за дитину, яку вона бажає всиновити, не менш як на 15 років. Звісно ж, кандидат усиновлювачі не може бути позбавлений батьківських прав щодо власної дитини, зловживати спиртними напоями чи не мати постійного місця проживання і постійного доходу. Досить популярною є й опція усиновлення іноземцями, які проходять ще ряд додаткових перевірок та процедур. На сайті проєкту «Діти» Департаменту захисту прав дітей та усиновлення Міністерства соціальної політики України можна познайомитися з міні-історіями конкретних дітей, які чекають на свою сім'ю. Зараз таких діток понад 15 тисяч. За офіційними даними, у 2019 році українці усиновили 1419 дітей, іноземці – 378. А у сімейні форми виховання було влаштовано 1870 дітей. Ще близько 1100 сімей зареєстровані як кандидати на усиновлення. Статті 226, 227, 228 Сімейного кодексу України затверджують право на таємницю усиновлення. А стаття 230 – говорить про право усиновлювача змінювати навіть відомості про місце та дату народження дитини, але не більш як на 6 місяців.
І хоча сімейний кодекс передбачає, що усиновлена особа має право після досягнення 14 років на одержання інформації щодо свого усиновлення, наразі в нашому суспільстві піднімається питання про те, чи і як довго варто зберігати таємницю усиновлення. Адже психологічна травма від випадкового її розкриття може бути дуже велика. Відділ освіти чи відповідна консульська установа за кордоном протягом перших 3 років після усиновлення дитини щороку ретельно перевіряє умови її проживання та виховання. Повертаємось до нашої схеми способу влаштування дітей, позбавлених батьківського піклування. Усиновленими можуть бути лише діти-сироти чи діти, батьки яких позбавлені батьківських прав. У всіх інших випадках над дитиною може бути встановлена опіка, піклування, патронат, або вона може потрапити до прийомної сім'ї чи дитячого будинку сімейного типу. Яка ж різниця між усіма цими термінами? Опіку чи піклування зазвичай встановлюють для виховання та захисту особистих і майнових прав та інтересів дітей. Опікуном чи піклувальником може бути будь-яка повнолітня дієздатна особа за згодою дитини. Якщо ж дитина постійно проживає в закладі охорони здоров'я, навчальному або іншому дитячому закладі, функції опікуна та піклувальника щодо неї покладаються на адміністрацію цих закладів. Над малолітніми дітьми, які не досягли 14 років, встановлюється опіка. А над неповнолітніми віком від 14 до 18 років – піклування. Зверну увагу, що піклування над неповнолітнім завершується, як тільки він отримує повну цивільну дієздатність. Це такі випадки. Досягнення 18-річного віку, реєстрація шлюбу неповнолітньої особи віком від 16 років. Якщо фізична особа досягла 16 років і працює за трудовим договором, з моменту реєстрації неповнолітньої особи підприємцем у віці від 16 років, чи коли неповнолітня особа зареєстрована матір'ю або батьком новонародженої дитини. Детальніше про це також дивіться в одному з попередніх відео. Тепер про патронат. Патронатний вихователь проходить спеціальний курс підготовки та виконує свої обов'язки на професійній основі. Тому патронат ще часто називають платною опікою. За статтею 252 Сімейного кодексу України, патронат над дитиною – це тимчасовий догляд, виховання та реабілітація дитини в сім'ї патронатного вихователя на період подолання дитиною, її батьками або іншими законними представниками складних життєвих обставин. Зазвичай термін перебування дитини в сім'ї патронатного вихователя не перевищує 3 місяців, хоча в особливих випадках може бути продовжений до 6 місяців. Це граничний максимум. Ось тому ми й говоримо про те, що патронат – це лише тимчасовий захід. На відміну від патронату, діти у прийомних сім'ях чи дитячих будинках сімейного типу можуть виховуватися до досягнення ними 18-річного віку. А в разі навчання у професійно-технічних чи закладах вищої освіти 1-4 рівня акредитації – до їх завершення. Законодавча різниця полягає і в тому, що на виховання в прийомну сім'ю можна взяти від 1 до 4 дітей-сиріт чи дітей, позбавлених батьківського піклування. А дитячий будинок сімейного типу готовий прихистити щонайменше 5 таких дітей. І прийомні діти, і вихованці дитячого будинку сімейного типу мають право підтримувати особисті контакти з батьками та іншими родичами, окрім випадків, коли це може завдати шкоди їхньому життю, здоров'ю та моральному вихованню. А також за дітьми зберігається право на аліменти, пенсію чи інші соціальні виплати. У 2017 році була прийнята Національна стратегія реформування системи інституційного догляду та виховання дітей на 2017-2026 роки, яка має на меті забезпечити виховання дитини в сім'ї та ставить в пріоритет державної політики саме безпеку і благополуччя дитини. Стратегією
Передбачено низку заходів і щодо профілактики вилучення дитини з сім'ї, раннього втручання, інклюзії, поступове переформатування дитячих будинків інтернатного типу у дитячі будинки сімейного типу. Так, наприклад, батькам-вихователям для потреб дитячого будинку сімейного типу позачергово надають обладнаний індивідуальний житловий будинок або багатокімнатну квартиру за нормами, встановленими законодавством. Сподіваємося, усі заплановані заходи будуть втілені в життя. Отже, підсумуємо. Пріоритетом для держави є виховання дитини у її власній сім'ї. Але якщо цього неможливо досягнути, Сімейний кодекс України передбачає такі способи влаштування дітей, позбавлених батьківського піклування, як усиновлення, встановлення опіки чи піклування, встановлення патронату, передача дитини у прийомну сім'ю чи дитячий будинок сімейного типу. Запрошую до детального опрацювання нормативно-правових актів та інших джерел з теми у додатках. Також рекомендую перевірити рівень засвоєння сьогоднішньої теми в тренувальних тестах. Побачимось уже скоро! До зустрічі!